Стосовно срача, на рахунок носіння військової форми, в тилу особливо. Мета носіння камуфляжа – це злиття солдата з природою, з об'єктами природи, з метою невиявлення його ворогом. Тому мені прямо піздець, як незрозуміло, нахуя ви його таскаєте по кабакам, по магазинам, по якимсь концертам, що це вам дає, я не розумію. І, до речі, хто відчув хліб піхотинця хоча б добу він там побув і відчув це, ти його після виведення з завдання, ти не вдягнеш на нього цей камуфляж. Тошнить від нього, хочеться зняти його, відпочити від нього, от, розумієш. І на рахунок ще там ті, що пишуть, где ти біл, з ким ти біл, где воював, то це можуть писати тільки ті, хто дійсно відчули цей хліб, хто проходили це. Ну і ще, канеха, це може писати якась тітка з Фейсбука там, з котиком на аватарці. Це ще дозволяється.